Боронив державу ще під час АТО. Знову взяв зброю до рук після початку повномасштабного вторгнення. Та досі мріє про запуск власного проєкту у сфері журналістики. Пан Юлій Ужгородець до початку російської агресії працював у медіасфері. Та вже вдруге змушений залишити творчу діяльність та відправився на фронт. Працював на місцевому виданні журналістському. Почалось повномасштабне вторгнення. І все, і я в армії мобілізувався, тому що до цього був досвід військової служби, також по мобілізації у 2014-2015 роках в АТО. Ну і я не міг не піти минулого року, тому так склалося, що я... Війну чоловік зустрів вдома. Після перегляду стрічки новин про те, що коїться на Київщині та Україні загалом, не зміг залишитися осторонь подій у рідній державі, тому змінив перо на зброю. Було очевидно, знаєте, що вже щось таке планується з їхнього боку. Ну і все. Одного ранку прокинувся від дзвінків рідних, що ракета, будь-яка спеціальність, напевно, військова, вона є якоюсь мірою складною. Тобто кожен, хто чимось займається, він приносить користь, і це важка робота, по суті. Навіть якщо ти сидиш з паперами чи тримаєш автомат в руках, це, ну, можливо, фізично не так важко, але емоційно воно завжди щось собі таке несе. Юлій пішов до РТЦК та пройшов профільні навчання. Чоловік опанував нову спеціальність та став стрільцем ракетно-зенітних комплексів. Згодом став командиром комплексу «Стріла-10». Попав по розподіленню у бойову бригаду. У 25-го це десантно-штурмові війська. Командиром відділення ПЗРК ми працювали з стрілою. Це так, воно мало би бути, тому що на той час вже їх мало було. Тому у нас були маленькі труби, ну, відносно маленькі, але вони хороші проти літаків, проти вертушок. Називається «Ігла». Ужгородець потрапив у бригаду, коли вона вже перебувала на Ізюмському напрямку. Тоді на цій ділянці велися в запеклі бої. Маючи за плечима військовий досвід, захисник швидко адаптувався та почав працювати заради перемоги. Харківський контрнаступ, він тривав. Я якраз в цей момент влився в бригаду. Ну і працювали на Ізюмському напрямку. І далі на схід, це був операція з оточення лиману. Звільнили лиман і далі на схід в напрямку вже Кремінної. І, ну, наскільки ви знаєте, вже сьогодні ми там десь близько біля Кремінної, це Сватівський напрямок. Там. Військовослужбовець зазначає, фізично складно перебувати у нелюдських умовах, важко переносив холод. Та найважче у війні втрати, адже побратими під час ведення бою стають найближчими людьми. Погодні умови – це перше. Із такого щось фізичного, банально носити на собі, знаєте, оці там кілограмів 30 десь щодня, і вночі буває, ти чергуєш там і так далі. Морально складно, ну, це я би навіть відзначив, що воно складніше, ніж фізично, це то, що, ну, не стає побратимів. Важко втрачати було? Так, і, ну, знаєте, воно, коли ти там, то ти навіть не маєш часу це усвідомити. Воно більше вже розумієш, коли тут. Ну, тобто, хочеш подзвонити там, чи привітати, чи ще щось, а, ну, немає. Військовослужбовець розповідає, під час виконання бойових завдань мав безпосередньо контакт з ворогом. Та жалю до окупантів не було жодного. Головним було звільнити міста і села та увесь український народ. Був в штурмовій роті, звичайним піхотинцем, тому що був переведений туди і, ну, от, як сказати вам, стикався з ними, з такими вже, з мертвими, а живими, ну, метрах. Ну, контактний бій, скільки там, метрів 30. Коли спілкувався з полоненими, вони мобілізовані виявились. Багато в кого були дружини українки, знаєте, ми по документах дивились. Ми питаємо, ну, як так сталося, чому ви тут, чому не відмовились. А вони, ну, мобілізували, там пройшло зовсім трохи часу, як вони опинились вже на фронті і все.
Та є історії з фронту, що Юлій згадує з усмішкою. Каже, що на позиціях випадала нагода і смачненько поїсти. Закарпатці люди гостинні, тому ці традиції приніс з собою навіть в окоп. Можна сказати, я їв шашлик на позиціях. Так. Чи відрізняється його смак, ніж такий? Було дуже холодно, це якраз була осінь, от листопад минулого року, знаєте, і тоді було смачне все, напевно. Та попри жахи війни, хвилини радості захиснику приносило спілкування з рідними. Шукав зв'язок, адже так хотів почути у слухавці голос рідних людей. Адже саме за їх безпеку та свободу і боровся з ворогом. Навіть в окопі, якщо є Starlink, десь недалеко, там по відеозв'язку можна поспілкуватися, але воно не так. Хочеться якусь відпустку. Побачити людей, так? Так, так. Тискати обійня. Зараз Юлій вдома, в Ужгороді, продовжує службу в рідному Закарпатті. Після поранення чоловік не в змозі виконувати бойові завдання. Ми йшли на штурм. Спочатку 2 дні, навіть 1.5, може 2.5, точніше, штурмували ми. Далі було складно, трохи вже штурмували нас. Ми було так, складно. Так, ми закріпились. Проти нас був, наскільки я вже після того, як в госпіталі опинився, дізнався, що проти нас був спецназ Ахмат, оцей чеченський. От. І було, знаєте, вони працюють трохи специфічно, і є різниця між мобілізованими якимись там росіянами-бурятами, тому що з бурятами також зіткнулись, і оцими спецами, котрі вони працюють трохи по-іншому. Так, вони працюють вночі, що вони завжди можуть собі дозволити там звичайні їхні якісь механізовані, знаєте, чи мотострілецькі, чи як вони називаються. Вночі вони штурмували нас, прилетіло, не знаю, як це, десь отак, напевно, від мого окопу, то був АГС, вибухова травма, закрита черепно-мозкова. Своє життя захисник бачить лише в Україні, будує плани після війни та каже, що мріє їх реалізовувати лише у вільній та незалежній державі. Хоче повернутися до цивільного життя та продовжувати розвиватися у професії. Можливість виїхати за кордон, вона завжди є, знаєте. Але якщо ми вже стільки зусиль доклали, щоб у нас було своє, був цей свій дім, був незалежний він, то як звідси можна потім виїхати? Саме такі вони – обличчя героїв, виснажені, проте усміхнені. Юлій, як і тисячі наших захисників – приклад справжнього українця. З вірою в серці та жагою до перемоги.